Акс, Бані. І перший пік. Radiant Team Pick. Earth Shaker. До речі, Андрій, знаєш що, знайдеш якогось одного чувачка шашличка, могли б свою команду записати в майбутніх іграх. Так, і ну ніби команди Вадік, Гілік, Дісік, Ті, я, все нормально, ще одного не вистачає. І та-та. Першим піком нам дешев. Нам треба просто тренуватися, розумієш, в нас нема тімплею. У кожного є скіл гри, в кожного з нас є скіл гри, ну нема тімплею, ноль, чекай. Тімплею, та ти знаєш, я раку кожен день піднімаю рейтинговий ММР. То ми витащим, слухай, я ж ним. І прості. Джаггернаут. Джаггернаут. Перший пік. Єбош? Огр! Мікроконтроль і Тогр. А у команди Сквад Троль. А у команди Сквад Троль. Ти що, перекурився чи що? Це дурак? А ти не знаєш, як з англійського перекладається Сквад? Як? Команда. Серйозно? Серйозно! Ні, ну сказали там супер його схватити. Думаєш, Кльома, думаєш, що брати? Шнайпербан, Магнусбан! І Магнусбан. Масу ульти, головне, щоб не масу ульти. Ліна. Алло, все. Я можу говорити. А ми теж можемо говорити, писав. Ніхто нам слово не забирав у нас. Я трошки затримався просто. Відпровадити там дівчата в руки поцілувати, ще щось. Збираються на тренуровку, тут шум просто в кімнаті. Тренуровка? Що за тренуровка? Я казав, що нахуй їх з хати. Все, вони нахуй пішли з хати. Так. Четвертий пан. Боже. Ну бачимо, що Єбош дивилися гру Super Evil Squad, тому що забанили снайпера. Не. Вадім на ньому відіграв просто супер. Вони не бачили. Я дивився. Клім Джек тоді почав грати. Та ні, по-любому бачили, якщо вони забанили снайпера. Значить та... бачили. Взагалі-то снайпера забанили якраз Вадім вроді. Ой, точно, я щось наркоман, короче. Ой, наркоман. Дивились вони самі собі гру забанили. Самі да. Що ж я? 10 seconds remaining. Don't worry. 5 seconds, 5 seconds. Біє корінний. Reserve time. І так, третій пік від Ібуш. Болю кому. Затихли, що що так тихо. Він сильний чар, дуже сильний. Так, і що буде? Довго думають хлопці, довго задумався Віталік. Кент. Radiant Team Pick. Ну хто таку хорошу связь, що наберуть, масультує, дазу, сейф, Dire Team Pick. Я би
не знаю, грав як той, я би піг на або Тім Версова, або Дарк Сіра. Якраз під Шейкера, як персик то зайде. Дерчики, квіт і бурш. Кінкер. Кінкер. Radiant team pick. Так, до речі, зараз може. Bounty Hunter. Цікаво буде, цікаво. А ні, чувачок, я добавлю тебе. Зараз буду буде менше лагати, зразу, що і в харду Bounty Hunter. Не баточок, а герой. Ради для договору. Додатково час 9, 8, 7, 6, 5, 3, 2, 1, Теплар, Асасін, Бан. Radiant Team Ban. Вадим думає. Хто тебе забанить? І в зубід попав, і вибрав від... апарата. З морозом. П'ятий пік. Саппорт, я думаю, що саппорт. Льон би файно, до речі, зайшов. Так, хоча не знати. Disruptor. Radiant Team. Міпо. Ай, который мой день. Я не промазываю. Ну, я думаю, что... Опа, скандало, який був гравний спорішований Міпо. Такому хлопцю, як Влад, Шейкер Міп. Шейкер Міп. Я, Шейкер Міп тоже. Влад на Міпо відіграє. Хто перший герой? Скоро перший... Не знаю, не знаю. Prepare for battle. У мене, до речі, є... Давай, як хтось їде. Побіждять ті кури! Хто... хто грає Double... Double Nine... Nine? Double Nine, не то що Вадим. Грає Вадим Сандуляк. Ага, а PPC MB по Яблу? Це грає Міша Бігас. Хто-хто-хто скандали, це Міша? Ні, здається, що Влад. Канал — це грає Влад. Міша за кого? А Міша грає за короля. Батя тут грає на Бонті Хантеру. Все, я тільки Мішу знаю. І Вадима. А оця верхня команда, як же не їбоси, це що за пацан звідки? Та Шортков, звідки ще? Ти шо? Їба з нашого міста. З мікрорайону Тернопільської області. Шейкер криє, але щось зарано. А так би, зараз би так гарно би... І все рівно. Bounty Hunter. Bounty Hunter собі. Заблочив? Не знаю, чи заблочив. Бумбер Bounty. Так, от водік пробую БХ зробити, ну з інизом завжди втіче. Пробує якби підпушити, і на низок хенд Пава щось пробує бекувати. Вже да мак наносить, але не встає руну поставити. Я думаю, що
Все, вернулись, сигаретки забули. Яка сіка, та огор кину, ти шо? Мені контр погибає. Та він не здох, ти шо? 200 хп, та що не приговор. До речі, зараз може на міну буде ФБ. Не буде на то. А могло б. Все, центрик пишу, все Паутті Хантер піспідес. Так, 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 так. Так. І забирай ФБ. Баунті Хантер зараз спіймають. Зараз центрик так сочно втикне, щоб середину захарити. Так, то Тінкера вже бутилля. Міф роздвоїлась. Чайні. Шейкер розстроїлась. І зараз Баунті Хантер має підвижку, шанс поформити трошки. Але фара буде бяка. Зле, погано. Але все рівно щось хоча б. Так. Віжен, віжен би. І тоді було можна скупати. Так, шейкер. Шейкер майже від'їхав. Попробувала була проба забрати Тінкера на мідо. Мідовий Тінкер. А. Так, зараз хвилин. І тут проситься з нами пострімити Вадима Сандуляка брат. Міша Сандуляк. Але треба було йому це скоро. Не-не-не, не треба його. Да. Зараз хвильку. Ну нічого. В наступній грі, можливо, якщо він захоче. А сьогодні якісь ще передбачу ці ігри після цієї? Тобто ще хтось буде грати? І так, I'll be back, bitches. Так, Шейкер під смоками пробує забрати Тінкера, якщо він гарно закриє, то вдасться. І стакає, стакає, дазл для троля. Ох, яка поза. Так, показую, типа, чуваку, Міші, во, дивіться, для тебе я стаку, іди зафармів. Так, кентавр, топорик, щиток, бідно. Так, ги. Ги. Не го, а ги. Стас. Подивіться, подивіться. І міпо теж мінус. От якби ж то мана би була, о, тоді можна було б ще якусь шейк. Але шейкер раду собі дасть. Троль ПТ, не Морбід Маск, Баті Хантер теж щось трошки, трошки, потрошки. І так. Вот
Реген нанизу. Гарно. Так. Такі. Смоки від огра, значить, попробують забрати міпа. Ах, запізно. Запізно міпо зворушився і від'їжджає шайка. Мани не вистачає, але все-таки відкат. Ай-яй-яй-яй-яй. Улітає від кентавра і все-таки дає змогу забрати. І настільки. Кінкер робить лабл. Лабл дабл мід. На міду. До речі, кому що буде там інтересно, я міг би і по інших іграх. Як пробую я. Грати Outlast. Пофармив, що там є фармів для нього, що то такий сочний стак лежить. Так, стак. Та й просвітки немає, якщо він буде зараз запрягнути, в принципі, то Bounty Hunter він візьме. І так, Кінкер, Шейкер закриває фішурою, Кінкер дає раду і Міпо втікає до основного. До речі, Міпо другорядний, скажімо так, собі стакає. Ну, теж, в принципі, вигідно. Експо на міду получає, експо з лісу. Гуд-гуд. Королито all as a good. Так, зараз буде трохи легше для кентавра. Все-таки Транквіле, Реген. Як не так, 13 хп в секунду. Теж хорошо. Так, дабл. Трипл. Чого інтересуєшся то, а? Ну, я тобі скажу, як до мене дівки питаються, то просто так нічого не буває. Знаєш? Значить, мусить бути якась причина. На мідо кентар хоче забрати міпа, але нікого близько немає, і зараз кентару самого заберуть. Фішура заблочили, зараз сідочка піде, ульта напрасно. Стан. Течі забирає і лизнув, але не долизнув, але все-таки підіє ще другий скіл, і міпа від'їжджає. На топі чигнав там наш що? Майже Батл Фьюрі. І Bounty Hunter підходить, буде спроба забрати течу Стінкера. До речі, як я грав, то за Tetris одноразово сінгу, то не Tetris, а Tetris називали всі. Смішно, але не дуже. І що у нас там? Найбіду, що спробую зробити, троль перейшов на топ, тим самим попробує завалити фарму для гранат, але йому лишається якийсь 4 голди і на міду пробують забирати тазл. І так, його забирають. Так. І Тінкер на 20 хп. Далі. Всі потихоньку повторяють. 10 хвилин, можна сказати, і в Тінкера є ПТ-шка. Джагернаут взагалі фармі да. Bounty Hunter хетрі. А я не міг би собі шайкріпа зафармити.
Ну, це вже таке. Чагер на 12 буде мати батлбурі, це 100%. А чого 12? 11. Так. Речі, зараз як там з пінгом? Зараз я подивлюсь. Так, так. Що ж, Андрій, сьогодні може твіч так трохи зле стрімити, тому що такого стабільного FPS. Ой, віки. Як то, блядь, забув. Ну, швидкість передачі, то мале, пінг, во, високий. Нема такого ніде маленького. Вчора, позавчора були такі стандарті по 80-60. А сьогодні тільки за сотку. Це якщо ще рахувати Європу. Баунті Хантер б'є шестопола. Ну, я казав, що до 11-ї хвилини, а ти, Андрій, тут 12, потім на 12. Є інфа, пробує соло забрати. Трап-тра, дай вон. Щось странне, але все рівно догон підійде теж. Джагернат по олдскульному пробує грати. І ульта після топоріку. Розумно, що скажу. Китар приїжджає. І зараз він там зуміти. Ай-яй-яй-яй-яй. Зато течіс. Що я течіс говорю, не знаю. Кінкер завирає, даблкіл. Батлфюр летить до Джагера. Ну, купив так-то всі до 11-го зібрав, до 12. Нормально все, ніхто не виграв, ніхто не програв на даний момент. Лишається приблизно 125 копійок дату до урни. І чуть-чуть до ульти. Battlefury. Джагернаута. Це якщо шарахатися, що піс сапушка. Зразу вийшов. Бэм! Солгринг. Понятно. Итак, зі склад пробують якось... Був в них шанс забрати Огра, спокійно, але... Шейкер чуточку, ну. Так, виходить інфо, забирає. От якби ж той спочатку би краще вдарив, а потім вже дай. Тому що все-таки плюс 50 демежів випало. Нормально. І забирають троїх. Дазл від'їжджає. БХ перший, це не Шейкер, а потім Дазлі. Міпа поки свої законні стаки вифармлює. І лиш аганім зразу ж. Аганім бідуся. І мінус Т1 на топ-лінію. Лишається останній кусочок. Міпа! Дазл собі не кінець-то орну вифармлює. О! Опа! А! Тобі, коротше, пишуть в коментах, що ти закрив все, крім доти і стріму, тому що лагає твіч. Гай, стрім. А я... Закрив все, крім доти і стріму. Та в мене, в принципі, все повиключено. Там, я тобі кажу, стабільно зараз... Забуваю, як... Пінгу немає, во, диви, зараз тобі... Спеціально скрін скину. Зелено немає, тільки жовтий і червоний. То вона через то може і трохи підляв. Я навіть не знаю навіть. Там все було виключено у мене. Хіба що всім. І то потрібно. Гай лягає, зараз я подивлюсь. Настройки, відео, аудіо. Так,
Наушник сюда. Нормально. Видео. Так, секунду. Так, я еще клавиши пойду разрешение общего видео. И забирает руля. Огр забирает руля. Хоть я даю, несмотря на то, что я даю вся программку. Минус огр. Джиггернат не хватает мана на ульти. Ну, Тинкер, дай ему ман. И выезжает хакер. Мимо всех спокойно втекает. Дазл не встигает подходить. Для... Фаганим же, что? Так. Фаганим. Положить 17 лет. Хе-хе, не ваш ответ. ННЗО, лишь стрімкий пуш. Стрімкий пуш. Ніхто не пройде, троль один лише єдиний. І ульта в джиггернати. Достигли конкретної кількості мани. Тінкер ПХ збирає з листами, все як треба. Що? Ще ж вайт програють. І огр від'їжджає. Кентавр цепляє, сильно з'їжджає, ультує погнав. И цель. Міпо робить трипл кіл. Але його і забирають. І ще також назву. Але мани не хватає. Скілу теж, деміч теж, щоб не відбити. Так. Троль поки сепаратіст. Пушить Т2. Нормальний розмін. Тільки дистраптор зараз підійде. О, давай, давай, сепаратіст. Давай. О, відкат, хорош. Останчики, все як треба. І в цей час. Ай-яй-яй-яй-яй. На лоб хп відходить даст. І троль, троль пробує виживати, але не веж, розмінчик. І чекає свої жертви Баунті Хантер. Так, він бачить ціль свою. Блінк. Він би міг сюрикеном скинути. Шейкер навіть стан. Але все таке рисковано, як і просвітки. А просвітки немає, немає чим цепанути Баунті Гюнтера. Баунті Гюнтер. Так, троль виходить стрімко на Саші Ящі. Так, всі чогось мовчать, а чого ми мовчимо, треба розмовляти, підтримувати публіку. І так, когось є, опа, опа, якраз Баунті Хантер після цього кінтар дає ульту і забирають Гюнтера. Ну, я програю Баунті Хантер. Так, мій по-перше по фарму, перевага, перевага, що це мені є. Перевага вебош, але потроху відходить на зі сквайт. Блінк уже у мій перере. Ніхто не хоче.
А я выходил, что драк не предрежили. Кто? Ты не предрежили. Дам же, и не слышал. Я говорю, 19 минут, блядь. Что? Это фильм, да? Типа дубля? Так, битва за Т1. Вердикт точки є. Він що бачить. Ракеткою літаю в дозу. Але безсмислено, і піл на максимум. Тільки одна їзді, і мій пошу спробую виховати. І так, вся походи на троля. Але... Та виживаємось швидко, все як треба. І Огра зараз забере. І Огра спокійно забере. І ста! Місі, шейкер! Шейкеру мене не хватило, ай, приколісь, і... Вбиває троля. Мі подаклювами, регенерація, забирає шейкера разом з Міпом. Але Міпо встигає за собою забрати ключик. І забирає дистраптора. Невеличку фарм, але все таки. Ріан сам забирає. О, два... Ой, їм не пощастило. 2-20 мінус. Міпо і десять. Що 21-10? А, думаєш, удар, що ви маєте думати? Так. Так. 21. Вона казала... Дома? Вона казала, що може бути типу в суботу. Все, давай, коротше, давай виїдь в карту. Я їду в Бердо, я не буду звідти. Там лейк не. Чи ж Степа, коротше? Степа, ти задрав мене з один лейк. Чи ж Степа, ти задрав? Візьми наушники, люди. Ти мене хірово чути, то я тому йому чув. Ты на горняк, что ты маешь тут стоит, по-любому. Да, только прести. Юра, выключи свой шарман. Давай, не снимешь, давай. Я знаю, что Юра, підсилення йде від якби тебе, так? Підсилення йде від тебе. Ну тобто, як я розмовляю, то я тихо зробив дуже був. Можливо, мене не було чути. Зараз я підкрутив. Тобто на рівні я зараз десь поставив, що себе чути 70% від цього, що зараз, так? А вас, тебе, Андрій, особливо десь на 80%. Тому що Юрка. Ще, то його ще нормально чути. І на низу пробую забрати. Ти мусиш зробити, щоб мене ахо не було. Ти маєш зробити, по-любому. Елементарно, що я. Та елементарно, що я маю. Щось настрою зараз, чуєш? Так, годлайк вже ми бачимо від кінки. Ну давай, давай, попробуємо. Якраз буде час. Шейкер голий, ай-яй-яй. Міпо забирає Рошана. Чи не Рошан Міпо? Ай-яй, Шамшик, ай. Yeah.
сидели на ней. Живаешь девятый. Скоро ты спать. Энергии набираться на завтрашний день. Так, Інвіз відбирає троль. Зараз можливо попробувати забрати. Але нікого близько немає. Ну, в принципі, шейкер міг би фішуркою, там станчик кинути. Якщо повезе тролю. Але ні. То далі фармить. Наверху джиггернаут. Джиггернаут. Майже скайді. Майже скайді, хлопці. Тому якихось 270, ні, вже 175. Баунті Хантер бачить, Кітару Кент, пусто, просвітка є, міг любити. Ага-га-га. Ну, хоч так. Зусрати любили. Ага, що? І Скайді, Квітчагір, на міду перцепанути, Дазла першим, Ріст, вчасно, але зараз горить, ультанув би троль, нічого не можу зробити, Сало, вертаюсь, теж Сало, Стан і Мінс. Та й не робить вже. Так. Мі під 2500. Хекс вже. На мікроконтроль. Джаггернаут просто тут всіх вкарає. Та в скаді, слухай. Він не пробачає по мені. І все. Від'їжджає. Речі, що там міфа? Міфа зараз його забирають, але все-таки один заліт, все. А Егіс пропав, всі байбек тролли, всі заходять. В принципі, це, можна сказати, розвод на 3 байбека. І щільна перевага впала по ГВШ. Камбек. Ні, 2. Бабу. Не забирають останнього Т1. Міпа повертають і міпа пробує запляти. Ульдовно і все, від'їжджає міпо разом з Огром і зараз походить і Шейкер. Шейкер забрав в топорик. Так. І ульта. Ага, не встигає. І також мінус 5. Інвіз, нащо прожимати? Йо? Що? А, вийде. Пум. Ірунду за. Нормально, ірунду за. Ні, не пса. Я
Так. Залишається 500 голди приблизно, чи 700 кентавру до алібарди. Так, ну вже 600. Шейкер. Що? Напевно, все-таки на гені виходить. Дірнати 2-4 на руки. Міпо. Міпо майже сам скайді зацюрав. Так, да, втекаем. И попробовали какого-то сцепануть, но я помню, не было что. Так ущербно все скинул. Іде ТП на бот. Так, алібарда від кентавра ми бачимо. Джонікан, щоб нам прийти. Так. Бамить Хантер Ден в розвідку. Зараз вони або перші підуть, або на Рошу. БХ спалив Джиггернаута. Кусочком. Рошу шукати. Ще чуть-чуть лишається. Почекайте, хлопці, зараз буде Рошу. І міп повтікає. Час. И Баунти Хантер відіжає. На хвості відіжає. Шейкер теж. Ууу. Бам. Прирост. І... Відіжає Дазу. БКБ прожато, але якось не в той момент, як сказав би. Ну, жопа, да, зараз. Ну, зараз ультав Джиггернаута і пум-пум біч. Так. Стан. Лізайт. Мінус. Все, кіно. Ого.
Я знав забирать баунти хантера. А, не. Листов КД. Все, минус Юнтер. Да, Джиггернат соло забирає Рошана. Просто не армію, яким кавалку він забирає. Бім. Вже скаді ми бачимо від Міпо. Джигернат собі моя Джоніку вже зібрав. Андрій повернувся або збухався, і його друга лічність відкривається нам зараз. Я, якщо чесно, я вибираю за команду Єбош. Звичайно, тому що вони виграють, а? Ні, тому що це команда мого брата, і я її всіх знаю. Рекламщик, фу. Ну, на мою думку, це дві самі сильні команди Черкова. Ні, це не точно на мою думку, це воно так і є, нема сліжки. Я створю свою команду, я буду фінішу за світу. Я створю команду, яка буде фінішу за світу в команду. Ух, ты шо? Ага. Нет. Не, знаешь, ну ідея то хороша, якщо він винайде такий, ну, скопірує себе 4 рази, буде 5. І все, команда нормально. А кентавр, ой-ой-ой. Забирає. Майже вижу, бачиш? Та він би все рівно не вижу. Ну, звичайно, шейки без ульти. А ні, не аганім. Проштав. І Огр теж від'їжджає. Ульта Джигерната. Сайленс від Дисраптора. Забирає Міпа, Міпа байтбек. А шейкер на лоу хп. Огр від'їжджає і падає. Баунті Хантер задазла. Міпа повертається, забирає собі Кінкера. Покажи, як прорвати мені по... Ляд? Це рішає скіл, розумієте? Так. Ми йому показали скіл. Ні, просто це тільки сам. Ляд, він його герой, це Міпо, Чем і Ірспір. Ірспір, це дуже кривачкий герой, а не знаю ми. Просто... Не знаю. Але все-таки, якщо б Джиггернат зараз, троль, вийшов би на Абісон Блейд би першим, так, тоді я думаю, що Джиггернату було б легше збирати. Або когось любого.
просто буде якби мікроконтроль. Мікро. І так. Треба ж провозити в ліс, щоб надіятись когось йти, але напразно. І дія смоків пройшла. Минус Джиггернаут. Минус непосильный кентавр. Минус зараз будет тролль. Догоняет и шейкера. Дазл відступає, Баунті Хантер. На базі, сейф ТП. Еганім, скоро в дистратора Еганім. Пайп. Віддазло, можна побачити. Жібрений вже, о. Баунті Хантер, можливо, зараз БКБ теж буде збирати. Кентавр теж, пайп здумує збирати. І Огр від'їжджає від міпа. Хотя минус ульта, але шейкер. Думаю, что того не стояло, потому что КД 110, они не будут лезть. Банті під низом заходить. О, інвіз, пропалити Джиггернаута. Джиггернаут сам піде. Ну, хотя и инвиз, и минус Джиггернаут. И сами еще довардят. На ТП пішов дистраптор. И забирает тролля. Ну, хоть попытка была. Райгер чуть-чуть бира ниш. І мінус дістраптор. Міпохерс. І міпа зараз може виїхати. Ульта, накінець-то красиво, нормально, і Джиггернаут ультує. Міпа все рівно біжав через Батл Фьюри, який демедж побольше дає. Не знаю, чи прям точно. Шейкер тебе? Ні. В
від'їжджає також. Їбан тебе. Мана появилась, але все. Мінус і шейкер. Касево забрав, шейкер дуже касево. Та зрубай бек, але що він зробить? Що він чим не лякає? Вони все одно будуть заходити за три. І пошити бараки далі. МП-40 є. Епель та й Дазла. Ну от, що Дазл може зробити? Невеличкий контроль. І все. Король сидить. Нічого не може зробити. Скай зібрав. Жирок є. І міду бараки падають. І також Т2 НАТО. Верхній танк також повне. Розбирає. Так, Рошан відспавнився. Щось ускувають, що бош хотять злосно забирати Рошан. Кінтар дає віжен, всі виходять з смоків, а ти бачив, не було просвітки на Баунті Хантера і просто ж гірнат слив свою ульту. Мінус міпо, Мінус 4 від зубай. Мінус 7, короче. Можна ГГ вже писати. Роши зараз заберуть і далі вони зайдуть. Андрій. Андрію. Да. Я скажу тобі, як настроїти той твіч, щоб стрімив нормально. Все, що... Почути нормально, так? Ну, ти сам. Я вже, певно, все. Очі сідають. Тут вже засипаю. Я не знаю, чому не буде такі керова. Та я всьому з тобі об'ясню, що екіпіриває... Так і потрапити не буде, так? Так. Юра, ти будеш? Прошу? Юра, будеш тобі трати гру? Я не знаю. А хто троє? А, Еборж проти Easy Gaming. Байбек відправляв. Просто я стрімити не можу, з того, що в мене просто стрімити. Та Андрій буде. І Беселбей троля. І троль відіжає. Мінус 5. ГГ. Та елементарно, що ГГ. Ні, диві, міпо возродився. Диві, зараз так. Диш. Мінус. Якби ж то запригнув, то міг би спокійно забрати. Що зробив. І виходить, як Easy Gaming 0-1, всі заходять. 1-1. Ай. Як же ні боже, таким червоними боками. Ох, як красиво. І так, я відлучаюся, далі буде стрімити Андрій з Юрчачком. Юрчичком. А як казати? Юрчик. Юрчик, Шпурчик, Калабунько. Всім до